Вітаю всіх, друзі, з вами компанія Агроукраїна Дніпро, запчастини ЮМЗ-МТЗ. Якось давно вам вже показував всі кронштейни, але думаю, ще разок з нього вам покажу, можливо, хтось вже забув або не знає. Дивіться, є кронштейн кріплення R80 на ЮМЗ. І це саме оригінальні заводські зі зберігання. Дивіться, як виглядає. В оригінальній фарбі. Ось така в нього товщина. Нормально зберігся. І дивіться, він, бачите, такий вигнутий. Ті, що сучасного виробництва у нас також є, вони такого червоного кольору, червона ґрунтовка. І він тут без вигнів цих, так, він просто прямий. Це під розподільник. Цю поличку можна використовувати або під кофе, або під ось такі довантажувачі. Ось бачите, тут кріпеж, воно співпадає. Ось з іншої сторони він. Так що, друзі, кому потрібно є, ціна 925 гривень за один кронштейн. І дивіться, також ще до розподільника є оригінальні ричаги. Ось такі, бачите? Всі три різної довжини. І саме головне, що вони ковані. Ось, дивіться, бачите? Тут погано видно, зараз знайду десь, де гарно. Ось, тут дуже гарно видно, бачите? Це паковка. Це не саморобні, це робиться саме на заводі. По ним ціна 795 гривень. Також на ринку України є дешевші варіанти, саморобні, але вони менш надійні, менш міцні. Так що, друзі, кого що зацікавило, телефонуємо, замовляємо і підписуємося на наш YouTube-канал. Всім пока, до наступних відео.